Шановні харків'яни, сьогодні наш ворог підступно почав обстріли центру міста Харкова та жилих масивів із систем Граду, а також крилатих ракет. Влучив у площу перед облдержадміністрацією. Зараз підраховуємо жертви серед цивільного населення. Йому нічого інакше не залишається, як отак підступно творити військові злочини. Бо наша армія сильна, ми стоїмо на позиціях,